14 липня за підтримки Покровського міського голови Руслана Требушкіна, депутатського корпусу міста та народного депутата Євгенія Гіллера відбудеться святкування Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості України. Святкування розпочнеться о 12:00 в парку Динасового заводу. На вас чекає різноманітна святкова програма, фотозони, басейни та водні ігри, надувні гірки, атракціони, майстер-класи, радіокеровані машини, дитяча конкурсно-розважальна програма, а також торгівля солодощами, прохолодними напоями та цукровою ватою. Обов'язковою частиною свята є урочисте нагородження представників професії. Також для вас заспіває улюбленець нашого міста Леонід Вівсюк. Подруга ночі! А на завершення свята – виступ відомої української співачки Наталки Карпи, яка подарує незабутні враження усім, хто завітає на святкування. Тож запрошуємо усіх мешканців та гостей міста разом відзначити День металургійної та гірничодобувної промисловості.